і запитань щодо відпочинку. Де, коли, з ким, за що. Наш колектив твердо знає, що найкращим місцем для відпочинку є санаторій. Тут можна і відпочити, і підлікуватися. Кажуть, що вона допомагає. І мені допомогло. А що ж ти? Третій день не можу розвинути спину. Що ж сталося? Слухай, заходжу в кабінет лікувальних процедур. Сестра мені каже, Оля, я їй приліг. Вона дала мені два дротики. І каже, прикладіть їх до самого здорового місця, яке у вас є. І що? Бачить результат. Вона мене ще питає, чи давати повну напругу. Так, давай повну. Я все зрозумів. Не треба мені ніяких процедур. Краще йдемо тут, сядемо, відпочинемо, розгортики порішаємо. Що ти робиш? Засмагаю. Ой, ай справді, я забула роздягнутися. Знаєш, я коли хвилююся, в мене бувають провали пам'яті. А чому ж ти так хвилюєшся? Від радості. Нарешті на море вирвалася. А навіщо ти з номером матрас принесла? Ти сама казала. Бери матрас, будемо плавати. Ромчику, одінь капелюха дай. Кажу, одінь капелюха, сонце не печеш. Фу. Яка неймовірна спека. Ту водички трохи поп'ю, ой, уже не сила терпіти. Ромчику, ходи до мене. Йой, Ромчику, казав же тобі за тінь капелюха, ну що ж ти не стрелене тобі? Треба. Знаєш, мені гола дівчина привить. Йо! Серйозно? То ж нехай мені тоді напече. Ой, який пісочок горячий! Нехай напече! Звідки ви приїхали? З Чернівців. А з ким ви приїхали? З чоловіком? З сім'єю. А правда, що сьогодні буде вечір відпочинку? Ще не знаю. Хіба вам не цікаво, що тут відбувається? Та що ви до мене причепилися своїми запитаннями? Я ще собі навіть місця не знайшла. Стійте біля мене. Від вас така велика, гарна тінь. А сонце сьогодні так пече. Дотримуйтесь наступних рекомендацій. Не перегрівайтеся. Не запливайте за червону лінію. Не забувайте своїх речей. Не беріть чужих. Не заважайте відпочивати іншим. Не беріть нічого зайвого. Адже головне тут є сонце, вода і чисте повітря. А ось результат відпочинку в санаторії. Доброго дня! Доброго дня, пані! Я хочу розписатися. Ого! Не ого, а єс! А єс! І де ж ваш суджений? Он по сходах ведуть. Ясно, ясно. Старенький. Та
А ваш молодий – це той, що під палацом урочистих подій стояв? Так, так. Але ж ви не можете на собі женити дитину. Але хочемо змогла. І я зможу. Ви розумієте, що в нього ще молоко на губах не висохло. То не молоко, то клей ПВА. Це я молоко заклала. Бо молоде, дурне, ще щось не так скаже. Так, жіночко, давайте по суті. Розповідайте. Батьки є? У нього є, а у мене? Подивіться на мене. Йому повезло більше. У нього ні тещі, ні тестя. Ясно. Паспорт є? Паспорт є. Місця в паспорті нема. Це я вражена женилася, розписалася, дочка народилася, приписала, розвелася, судилася, через 5 років освободилася, Польщі на роботі знов женилася, розвелася, в Італії наробилася, вкотре женилася, знов розвелася. Так! Давайте, скоріш нас розписуйте, а то ще, не дай Бог, міжних передумає. А ті дві жіночки, що підтримували вашого жениха під руку, то ваші дружки? Так, так, дружки. Дивіться, жіночко, тут така процедура. Спочатку ми вас розпишемо, а після того ви будете дружкам свою квітку кидати? Подивіться на цих дружок, кинеш букетом, вони впадуть. Скажіть, будь ласка, ви готові до кінця своїх днів бути разом з своїм служителем? Так, то десь до середини липня. Готово! Жіночко, ви вже не така й молода. Скажіть мені, будь ласка, навіщо це все вам? Ну, ти, скажи, я пережила 19 своїх чоловіків, це буде 20-й, ювілейний. Як ваше прізвище? Марія Васильівна Безсмертна. Все зрозуміла, проходьте, проходьте, обов'язково вас розпишемо, а чому б і ні? А до речі, скажіть, а де ваш весільний кортеж? А ми тролейбусом поїдемо.